Вітаю, малята! Ви вже знаєте, що літери – це знаки, якими на письмі позначаються звуки. Кожна літера має свою назву. Ми можемо сказати назву літери і можемо вимовити звук у слові. Пропоную продовжити поєднувати ці поняття. На сьогоднішньому уроці ми з вами будемо визначати всі літери слова, які позначають приголосні звуки. Нагадаю, що приголосні звуки ми вимовляємо за допомогою голосу та шуму. Відрізнити їх від голосних звуків просто. Приголосні звуки не можна проспівати. Ну що, готові до навчання? Отже, виберімо літери, які позначають приголосні звуки в слові «печиво». Це літери «п», «ч» і «в». Вони позначають звуки «п», «ч», «в». Печиво. А тепер знайдімо літери, які позначають приголосні звуки в слові «ківі». Це літери «к» і «в». Вони позначають звуки «к» і «в». Ківі. А які літери позначають приголосні звуки в слові «молоко»? Це літери «м», «л» і «к». Вони позначають звуки «м», «л», «к». Молоко. Знайдімо літери, які позначають приголосні звуки в слові «хліб». Це літери «х», «л», «б». Вони позначають звуки «х», «л», «б». Хліб. А тепер визначмо літери, які позначають приголосні звуки в слові «лимон». Це літери «л», «м» і «н». Вони позначають звуки «л», «м», «н», «лимон». Виберімо літери, які позначають приголосні звуки в слові «кава». Це літери «к» і «в». Вони позначають звуки «к» і «в». Кава. А тепер знайдімо літери, які позначають приголосні звуки в слові «сік». Це літери «с» і «к». Вони позначають звуки «с» і «к». Сік. А які літери позначають приголосні звуки в слові «масло»? Це літери «м», «с» та «л». Вони позначають звуки «м», «с» та «л». Масло. Знайдімо літери, які позначають приголосні звуки в слові «каша». Це літери «к» і «ш». Вони позначають звуки «к» і «ш». Каша. А тепер визначмо літери, які позначають приголосні звуки в слові «чай». Це літери «ча» і «йот». Вони позначають звуки «ч» та «й». Чай.
Ось так цікаво шукати літери, які позначають звуки в слові. Потренуйтеся самостійно. Пошукайте в книжечці з казками слова і визначте в них літери, які позначають приголосні звуки. До нових зустрічей!